Щоб реінтегрувати ветеранів у звичне життя, Український ветеранський фонд, що при профільному міністерстві, запустив програму з фінансування бізнесу для бійців бойових дій та їхніх родин. Захисники та захисниці на розвиток власної справи тепер можуть отримати від 500 тисяч до 1 мільйона гривень. Щоправда, для цього потрібно пройти курс, подати заявку, документи та бізнес-план. А далі чекати на висновок експертів. У разі відмови фахівці нададуть аргументовану відповідь, над чим ще варто попрацювати. І більше про цю допомогу для ветеранів поговоримо з Русланою Величко-Трифонюк, першою заступницею виконавчого директора Українського ветеранського фонду Міністерства ветеранів. Вітаю вас, пані Руслано. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку всім. Сподіваюсь, він сьогодні буде для всіх добрий. Я хотіла дещо зауважити відразу. Будь ласка. Бізнес-план до нас не потрібно подавати. Нам фактично потрібно подати кошторис витрат і опис самого проекту. І хотіла би ще наголосити, що до завершення даного конкурсу залишається 11 днів. На цей конкурс «Варто плюс ГО» можуть подаватися громадські організації зі статусом неприбутковості, у статутній діяльності яких є питання щодо підтримки, супроводу тощо ветеранів та членів їх сімей. А розкажіть, на даний, будь ласка, детальніше про цю програму, скільки вже подали заявки учасників і взагалі який фонд, тому що можна отримати від 500 тисяч до 1 мільйону, скільки взагалі можуть отримати кандидатів цю допомогу? Дивіться, справа в тому, що все орієнтування насправді іде відповідно до кошторисів, тому що хтось може скласти кошторис на 500 тисяч, хтось на 600, хтось на 700. Ми ж відштовхуємося від якихось певних загальних сум, які були закладені у державному бюджеті України і на які і на кошти, на які ми отримали асигнування. Наприклад, минулого конкурсу, який нещодавно завершився, перемогло 30 заявників. Тут я сподіваюся, що теж буде приблизно така кількість. Наразі зареєстрованих є досить мало заявників, там їх до 5 всього-навсього громадських організацій. Однак, як ми вже знаємо, всі подають все в останній день. І я би хотіла зауважити, щоб в будь-якому разі цього не робили, тому що там іде технічний відбір, і якщо ви щось подасте трошечки неправильно, то наш проектний відділ вас повідомить про це протягом 3 днів, і ви матимете час протягом 2 днів замінити дані документи. І для того, щоб не було, що всі біжать і летять, і не встигають, краще це зробити отам зараз, підготуватися до цього і тому подібне. Навчання попереднє для того, щоб податися на конкурс, проходити не потрібно. Ми просто проводимо консультації, що кожного четверга о 14 годині онлайн. Це можуть доєднуватися, а можуть не доєднуватися насправді до цих консультацій громадські організації, які хочуть подаватися. Можливо, просто у них є якісь певні запитання, і тому у цих консультаціях беруть участь наші фінансисти, юристи, комунікаційники і тощо. І ми відповідаємо просто на загальні запитання, які виникають у наших заявників. Минулого разу на консультаціях у нас було до 50 осіб. Сьогодні у нас буде консультація знову на 14 годину. І наразі вже зареєстровано 76 осіб.
А скажіть, будь ласка, от який взагалі принцип виділення допомоги? От розглядайте якусь ідею. Якщо вона там, наприклад, цікава, тоді даєте гроші або підтримуєте. Можливо, є якісь пріоритети. От на що треба звертати учасникам увагу? Я би для всіх учасників рекомендувала перед тим, як подаватися, в будь-якому разі зайти на сайт Українського ветеранського фонду в розділ конкурси, знайти конкурс «Варто плюс ГО» і ознайомитися з інструкцією. Так, у нас є три пріоритети. Перша – це менторська підтримка ветеранського підприємництва. Другий пріоритет – це соціальний супровід членів ветеранів, членів їх сімей, члени загиблих ветеранів, захисниць та захисників. Третій пріоритет націлений на підтримку і соціальний супровід дітей ветеранів, дітей загиблих ветеранів, дітей загиблих захисників та захисниць. Заявки ми не оцінюємо, фонд не оцінює і фонд не бере у цьому якоїсь там участі, тому дзвонити до нас і розповідати, що ваша заявка насправді найкраща, не варто. Завжди на кожен конкурс добираються експерти, і експерти оцінюють кожну із заявок. Потім ця вся кількість балів сумується і формується рейтинг. На основі цього рейтингу ми оголошуємо переможців. Далі йдуть, також експерти можуть надати якісь певні зауваження до проєктів. Потім іде переговорна процедура. Ми надсилаємо ці всі зауваження до наших заявників, і вони повинні це все виправити. І ми вже потім заключаємо з ними договори і працюємо. Пані Руслана, а от фонд допомагає ветеранам. А хто допомагає фонду? Це державна якась допомога, або донати, або міжнародна допомога? Справа в тому, що ми бюджетна установа, і кожна людина може зайти по суті і подивитися державний бюджет. Правда, потім передивитися ще постанови, скільки насправді у нас скрутили видатків. Але так, ці всі проекти фінансуються з державного бюджету. Тобто це допомога ветеранам від держави. Також фонд залучає і грантові кошти. Наприклад, в минулому конкурсі, де ми підтримували ветеранське підприємництво, ми залучили додатково 120 тисяч доларів від організації «Разом for Ukraine». Пані Руслана, я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю цікаву розмову. Гарного вам дня. Гарного вам дня. Це була Руслана Величко-Трифонюк, перша заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду Мінветеранів.